связи с санепідеморежимом в городе мы обрабатываем автобусы дезраствором. Громадський транспорт – невідворотне скупчення людей. А отже, під час епідемії будь-який автобус чи маршрутка – зона ризику. Два тижні всі 1215 транспортних засобів, які здійснюють перевезення, кілька разів на день будуть ретельно мити і дезінфікувати. Один раз на добу проходить на базі транспортний засіб обробку, тобто це повністю весь салон транспортного засобу, він обробляється спеціальними засобами, після котрих він має провітрюватись понад годину. У міжрейсовий час транспортні засоби також додатково аерозольним методом обробляються антисептиками. У електротранспорту це санобробка проводиться перманентно, тобто протягом усього року. Зараз вона також посилена. Навіть підлога миється зрушеним. Також протираються і стінки автобуса, і поручні, і люки. Тобто все, за що можуть триматися люди, обробляється відповідно. Водіїв зобов'язали працювати у захисних пов'язках. Вони не пручаються. Хворіти, кажуть, не хочеться. Кожні 3 години ми міняємо ці маски. Мене не заставляють, але я сам для себе, то що вдома маленький дитина, я не знаю. Чим-то обезпечити, що діти, наша це робота. Потрібно якось працювати ще як. Це добре, це правильно. Зараз багато болячок і з епідемії цієї. Це все правильно для забезпечення пасажирів і водія, так само це добре. Пасажири теж згодні, що громадський транспорт в епідемію – не кращий варіант пересування. Але в багатьох нема варіантів. Тож, якщо транспорт по-чесному дезінфікуватимуть, переживатимуть менше. Напевне, по закінченні зміни або, може, і всередині зміни повинні якісь заходи такі проводитися. Або обробка якась салону, чи мити його з якимось дезінфекційним засобом. Напевне. Я внука і на футбол вожу, і це все ж з маршрутки, коротше. Треба дезінфікувати? Я так думаю, що треба. Ми касаємося руками, діти, все-таки дишимо, трогаємо. Нет можливості помити руки, скажімо так, зразу ж. Тому так. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.